Вже довгих 173 дні Україна продовжує втрачати своїх синів і дочок, що ціною власних життів оборонять її від злощасного ворога. Так, в ході чергового ворожого обстрілу на сході України трагічно загинув полковник Ігор Олексюк. Сотні людей зібралися біля кафедрального собору на честь ікони Почаївської Божої Матері, аби віддати шану полеглому полковнику. Ігор Петрович був військовослужбовцем військової частини А0989. Побратими згадують його як досвідченого, зваженого, розсудливого військового. Полковник Ігор Олексюк діяв оперативно і рішуче, показуючи приклад високої штабної культури, вникав у найдрібніші деталі, працював з максимальним напруженням на межі фізичних можливостей. Сьогодні побратими віддають останню шану. Службовий шлях полковника Ігоря Олексюка тривав майже 31 рік. За його плечима участь у миротворчій місії під керівництвом НАТО у Югославії. Служба в лавах ЗСУ під час проведення антитерористичної операції. Він пройшов усі ланки служби, щабель за щаблем. Досконало знав усі реалії військового життя, як у мирний період, так і у бойові часи. Справжній український офіцер, надійний товариш, незламний і рішучий. Такими його запам'ятають колеги, друзі та побратими. Петровича залишилася родина, дружина та двоє дітей. Кожен з близьких чоловіка молиться, аби його душа знайшла спокій на небесах. Висловлюємо глибоке співчуття рідним та близьким героя. Дякуємо Ігорю Петровичу за захист України. Сьогодні найсміливіші чоловіки стоять на обороні нашої неньки та віддають за неї життя. Хто поліг на полі бою, все одно захищає батьківщину з неба. Про подвиги кожного ми не забудемо ніколи, адже герої не вмирають.